партія. Я маю велику честь очолювати наглядову раду Національного педагогічного університету імені Сковороди. Найстаріший педагогічний вуз Східної Європи, який я закінчував, і тисячі педагогів по Україні і колишньому Радянському Союзу. Тому ми підтримуємо законопроект колеги Співаковського, який дасть можливість харчувати студентів, лікувати студентів. І головне, щоб правоохоронні органи не шантажували навчальні заклади і не створювали їм проблеми. Щоб професура, викладачі, ректорат займалися навчанням студентів, а не відбиттям від загребущих рук правоохоронних органів. Але, шановний колега Співаковський, я хочу звернутися до вас. Цей важливий закон став заручником фракції, в якій ви перебуваєте. Депутати-мажоритарники з вашої фракції сьогодні б'ються за ті крохи з барського стола, які називаються соцеконом-розвитком. А у народі називаються хабарі. Хабарі на округа. Тому що вони вже собі стелять підстилки на наступні вибори за рахунок коштів платників податків. І взяли в заручники студентів, взяли в заручники виші. Більше того, відновлювати треба харчування не тільки студентів, а в школах відновлювати харчування. Сьогодні для кожної мамочки і таточка, коли дитина йде у школу, голова пухне, де взяти 40-50 гривень, щоб дитині на обід дати. Тому що в результаті політики вашої, колега Співаковський, влади, мільйони українських сімей не мають чим годувати дітей. У них нема грошей, копійчані зарплати, відсутність роботи, відсутність годувати свою сім'ю. Хто має це робити? Держава. Сьогодні фінансують харчування дітей у школах до 4 класу. А хіба дітки в 5 класі не хочуть їсти? Чи у 8, чи в 12 не хочуть їсти? Кожна дитина хоче їсти, а не тільки президентська чи депутатська. І тому ми вимагаємо від уряду внести зміни до бюджету і передбачити державне фінансування харчування українських дітей у школах і в дитячих садках, щоб кожна українська дитина кожен день стаканчик теплого молочка, ложечку українського медку солоденького, а не пальму олію, якою ви травите народ. І потім люди все життя працюють на аптеку і на лікарню, а мають працювати на добробут власної сім'ї. Яке найбільше щастя кожної української родини? Це коли успішні їхні діти, здорові, навчені і мають перспективу в житті. Сьогоднішня влада забирає в українських дітей перспективу і навіть не годує їх. Ми відновимо харчування діточок у школах. Кожна українська дитина буде борщ з м'ясом їсти кожний день, а не раз на рік на Різдво чи на Великдень. Кожна українська дитина буде здорова, освічена і успішна. Дякую. Запрошую до слова від опозиційного блоку народного депутата Долженкова.